Давайте, добре, я зрозумів, що вам це, що це наші ініціативи, ну, вас мало цікавить, на жаль. Давайте ми чітко зробимо такі речі. Давайте ми спочатку скажемо, що на сьогоднішній день існує громадська організація. Не існує в Рівному партії «Самопоміч», політичної партії «Самопоміч». А чи може так бути, що в обласному центрі немає відділення партії? По принципу активної участі в роботі, в проєктах, Я розумію. Я був на всіх зустрічах, які приїжджали депутати. Значить, на жаль, не всіх бачу в вашій команді. Я розумію, так, що ви... Питання, чому так? Да? Чому ви ще не сформовані, тому що це є об'єднання, да? Просто громадське. І вже когось з вас тут немає, когось більше. Я розумію, про що ви говорите. Яким чином ви усунули, якщо ви усунули? Добре, я попробую це прокоментувати. Я зрозумів, про кого карта. Мова йде про... Ми говоримо зараз про активістів. Це людей, ви зараз прослухали, побачили тих людей активних, які роблять якісь проекти, які приймають участь в проєктах самопомочі. Активісти, актив, від слова активіст, це та людина, яка активно проводить в життя ідеї самопомочі. Ви практично всі активісти, тому що кожен з вас на своєму місці робить якусь роботу. І ви пропагандуєте самопоміч в себе на місцях. Тому на сьогоднішній день не можна нікого з вас нікуди включити, на жаль, і ні звідки виключити, на радість. Тому що це все тримається на сьогоднішній день тільки на нашому бажанні щось робити. І коли у людей є гаряче бажання щось робити, ми стаємо і всі разом робимо. Коли у людей нема цього бажання щось робити, то просто назва активіст, чи волонтер, чи будь-хто, вона ні про що не говорить. Вона тільки говорить про те, ще раз. Правильно ви говорите. Повинна бути форма правління. На сьогоднішній день форма правління – це люди, які активно хочуть щось міняти в країні. От це на сьогоднішній день активна форма правління. Тобто ніщо. Що ви маєте на увазі, тобто ніщо? Тобто ви хочете сказати, що ці всі люди... Давайте так. От ми стали перед вами, і кожен розказав, що він зробив. І кожен, повірте, зробив дуже багато. І якщо я казав цих людей, яких я називав тут, і це все ми нівелювали, казали, да, ці люди там все. Я вам просто скажу такі приклади, що, наприклад, той самий Олег спав по 2 години в сутки і на своєму власному автомобілі, і на своїх власних плечах переніс там тонни тих газет. Це варте уваги і зараз поваги. Прекрасно. Ще раз. Ви, будь ласка, якщо можна, по одному. Тому я кажу, що на сьогоднішній день громадська організація, ключове слово, громадська організація нікого нікуди не висуває, ні в які органи влади. Громадська організація не бореться ні за які пости. Це громадська організація. І, по-моєму, я попрошу вас не путати тих людей, які приїжджали. Спікери – це якраз були люди з партійної організації, яких висунула партія «Самопоміч» в кандидати в депутати. Це трошки різні ситуації. Так, ми допомагали на виборах працювати і боролися за результат. Але ми це не основна задача громадської організації. Так, ми це робили, але це ми так само робили на власний розсуд для загальної мети, щоб в країні стало краще. Ми ніколи себе не називали ніякою партійною організацією. Ніколи ми нікому не обіцяли ніяких місць, постів. Будь ласка, ви всі тут в області, які допомагали громадській організації. Скажіть, кому з вас що було обіцяно? Допомагала, як могла. І я вважаю, я зробила немаленьку роботу. Чому сьогодні я
І скажіть, будь ласка, чому мене, як уповноважену особу батька, теж не мало чого зробити за свій час?